Полянська об'єднана територіальна громада створена близько 2 років тому із населених пунктів сільських рад – Полянської, Плосківської та Родниківської. Це оздоровчо-туристична містина Закарпаття. Тутешні мінеральні води та санаторно-курортні зони відомі далеко за межами області. Завдяки децентралізації громада отримала бюджет на рік у понад 40 мільйонів гривень і має змогу реалізовувати амбітні проекти. Один із них – зведення екопоселення на території села Роднікова Гута. Нам приходилось просити гроші на все. Були такі случаї, що нам приходилось просити гроші на заробітну платню. На даний час, коли ми об'єдналися, питання про заробітну платню знято взагалі. І поставлений асфальт, відбудований клуб, в Родниківці перекритий клуб. Розумієте, все в майбутньому. І я рахую, що такі проєкти, як зараз ми працюємо, вони дадуть нові можливості, в першу чергу, робочі місця. Це дороги, це інфраструктура. На 31 гектарі полонини Віжень, висота 1165 метрів над рівнем моря, і планують звести майбутнє екопоселення. Дістатися на гору наразі можна складними гірськими стежками. На тутешніх схилах ростуть унікальні лікарські рослини. Колись територія оброблялася. В минулі часи це все поле оброблялося, люди косили, сінокоси були, ну, потім пішла така період розпаду колгоспів і так далі, і воно вже проросло різними зарослями. Оця полонина багата на різні рослини, лікарські рослини, кожна рослина, яка тут росте, вона має в собі лікарські властивості. Тому це вона дуже корисна буде і має дуже велику перспективу. Це екопоселення. Екопоселення буде зведене як своєрідний технологічний парк, стержнем якого буде біологічна фабрика та лабораторія для біологічних досліджень. Розповіли у громаді під час програми, організованої Закарпатським центром розвитку місцевого самоврядування у рамках «ЮЛІТ із Європою». Амбітний проект поселення був представлений на форумі екологічних ініціатив. Уже проведені підготовчі роботи. Наразі документи знаходяться у Академії наук у Києві. Ми провели геодезичні роботи. Це величезний труд, це зроблена геодезія повністю поля і зроблена геодезія для будівництва дороги. Не просто зняли, а зробили вже передпроект. Дорога запланована так, що сюди буде приїздити легковий автомобіль. Тобто не буде ніяких різких підйомів, це буде серпантини. Чітко визначено, в яких місцях не можна будувати, тому що тут ростуть унікальні трави, і які місця можна використати для будівництва, на які нема трави і нічого шкідливого не буде для природи. 16 жовтня у місті Одеса буде завершальний етап попередніх слухань щодо початку будівництва, щодо фінансування і тому подібне. Ось тут, на цих полонинах, урочище Віжень, постане майбутнє екопоселення. До створення технологічного парку долучаються провідні спеціалісти та науковці України та Європи. Технікою та новітньою апаратурою допоможе забезпечити Пекінський університет. Перемовини про всебічну співпрацю ведуться із китайськими колегами, які є одним із флагманів у сучасній фармації. Полянська ОТГ у проєкті виступає співзасновником. Ми вже підписали угоду про співпрацю з університетами Дебрецинським, Кошицьким, Національним університетом Ужгород і Національною академією наук України. Йде мова про будівництво на даній ділянці земельної біологічної фабрики, готелів, теплиць. Все буде тут на місці добуватися. Світло, вода, вітер, всі природні ресурси будуть використані для тепла, для світла і тому подібне. Воду заберемо з криниці, а очисні споруди будуть найсучасніші побудовані, тому що ми говоримо про даний об'єкт як екопоселення. Абсолютно жодних шкідливих викидів не буде ні в атмосферу, ні в ґрунт, нікуди. На території екопоселення розмістяться також рибна ферма, вівчарня, екокотеджі. Найголовнішим же стане технологічний парк із виробництвом харчових біодобавок. На думку керівництва ОТГ та науковців, втілення такого проекту дасть громаді можливості для екотуризму, а також створить багато робочих місць, що є актуальним для гірської місцевості.
виготовлення біологічних добавок із тих величезної кількості трав, які ростуть саме на цій горі. Справа в тому, що ці трави не можна не перенести, не посадити, не штучно виростити. Це трави, які для їхнього росту необхідний специфічний мікроклімат, і вони ростуть саме тут. Тут є трави, які виліковують 70 і більше хвороб. І тому лабораторія потрібна для того, щоб з тої трави взяти все корисне, що є. І ці трави лікарські будуть розщеплюватися тут на молекулярному рівні. Звичайно, тут потрібні спеціалісти високого класу, які розуміються на цьому, які знають, в який час це треба збирати, чи це має бути корінь, чи це має бути квітка. Тобто це, звичайно, дуже клопітка робота. Звичайно, що вони тут будуть і жити, тому що це буде цілісний комплекс, який має працювати круглий рік. Та тут роботи буде дуже багато такої, поки ще проєкт не буде працювати. Тобто і під'їзні дороги, і все основне, що тут треба буде, і охрана, і все інше. Звичайно, що в першу чергу будуть залучатися люди, які проживають на території Роднікової Гути. За найскромнішими підрахунками, якщо усі плани створення екопоселення вдасться втілити у життя, це дасть громаді близько 500 робочих місць. Тільки на одній теплиці працюватиме до 70 людей. Попередні коштори зведення оцінюють у близько 300 мільйонів євро. Залучатимуть кошти іноземних інвесторів, зокрема Словаччини та Угорщини. Найпозитивніша часова перспектива відкриття – найближчі 5 років. Оскільки виготовлятиметься продукція із високою доданою вартістю, це дасть змогу надати хорошу заробітну плату, а надходження від ПДФО залишатимуться у бюджеті громади.